дорогі друзі, а зараз дуже важливе повідомлення. За весільними законами зараз має відбуватися аукціон весільного шампанського. І пляшечку під виглядом нареченої, і пляшечку під виглядом нареченої треба буде продати тому, хто заплатить більше. Але наші наречені вирішили по-іншому. Вони вирішили, що не в грошах щастя. Саме тому ці дві пляшечки, які призначалися для весільного аукціону, вони вирішили подарувати своїм весільним батькам. Ваші оплески! Ви все життя мріяли про донечку. Можливо, Сергій вам і внучку принесе. От коли вона народиться, разом сядете і чарочку вип'єте. Отож, дорогі гості, вашій увазі. Єдина неповторна пляшка, де цілуються наші молодята. Саме вона і буде предметом наших сьогоднішніх торгів. Ця пляшка, оскільки наречені вирішили не в грошах щастя, продається за 1 гривню. 100 гривень, отак швидко з одиниці переросли до 100. Проте нолики у нас поки що рулять. 350, не здає позиції Віталій. 350 для Віталія. Люди знають, в що вкладати гроші. 350 раз. 350 рахуємо далі. Дівчатки починають шукати в своїх гаманцях або в карманах свого коханого хлопця. І Віталій рупіть! Віталій, ну що? 400! 400 гривень дає наш свідок! Вітя посміхнувся собі у вуса, а Віталік здихнув з полегшенням. 400 гривень для свідка, а свідок то знає, в що вкладати кошти. 400 гривень віддасть зараз, через рік пару тисяч зекономить. 400 гривень для свідка. Раз. Отож, наш Григорій поки що найбагатший і найщедріший чоловік на цьому зібранні. Дівчата, подивіться, будь ласка, на нього уважніше. Дружка сидить зовсім з іншого боку. Найщедріший чоловік на весіллі. Григорій, 400 гривень. Раз. 400 гривень. Два. Гриша, покажи гроші, вони в тебе є. Ціну, так що можемо позмагатися. Проте чи захоче? 400 гривень, 2 з половинкою, 2 з волосинкою і найбагатшим чоловіком на весіллі признаний Григорій. Він є переможцем сьогоднішнього аукціону. 400 гривень продано. Ну, свадьба – це як день народження сім'ї. Ми хочемо побажати крепкої і нерозлучної сім'ї. І Горька. Горька! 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 Два! Три! Чотири! П'ять! Шесть! Сім! Вісім! Дев'ять! Одинадцять! Дванадцять! Тринадцять! 14, 15, 16. Старший би, звісно, звичайним задоволенням цілувався з дружкою, але вона зараз зайнята весільними тостами і святковими привітаннями. Добрий вечір, уважаемые гості, дорогі любимі молодожонки. Надя і Сережа. От чистого сердца хочу поздравить вас с днем свадьбы, с днем создания вашей семьи. Щиро бажаю вам, любі друзі, щастя вам безкрайного кохання, щоб в вашому житті було більше світлих днів, хоча б 2 діточок, щоб у вашому будинку був добробут і багато-багато грошей. Надюша, от перша класна на дно, і много сину мій драгучі, несмотря ні на нічто, ні се живим, разно біло. І іскам ці пожила, да будеш себе такива красивічка, себе
красивую счастливичку, слушаться Сережу и забыл с ней на дно. Может, я никого не сам так звала, но знаю, что очень сильно то обичам. И несмотря на то, что наша уже опора и поддержка, значит, до меня себя поможет обратишь и супер вопрос. Поздравляю, поздравляю вас, ребята, и горько, гирко, горчиво. Горько! Дорогі друзі, з великим